Ну що ж, доброго всім ранку. Сьогодні вівторок, 11 вересня. Раді вас вітати у ранковому ефірі. З вами Юра Юрченко та Анна Рідько. Усе літо ми працювали над тим, щоб вам знати лише ту інформацію, яку корисно знати. Чим живе місто, що хвилює його жителів та що відбувається в області? Саме про це ви дізнаєтеся тільки у нашому корисному ранку. І з самого ранку про хороше. Країна має знати своїх героїв в обличчя. Нещодавно повідомлялося про чоловіка, який врятував дитину із залізничної колії. Тетяна Дергачова на своїй сторінці у Фейсбук розкрила особу цього героя. Ним виявився мешканець Запоріжжя, пенсіонер Валерій Панфьоров. Як пише дівчина, чоловік виявився батьком її подруги, витяг хлопчика із-під потяга, переконався у його безпеці та скромно пішов у своїх справах. Чим ще пишаються запоріжці, чим обурюються про це у огляді соціальних мереж міста? Далі у нашій програмі. Запоріжжя затопило. Дощ у місті вже традиційно став справжнім стихійним лихом. Нетривала злива паралізувала рух у більшості районів Запоріжжя. Повідомлення про це розійшлися сторінками соцмереж за лічені хвилини, назбиравши купу коментарів. Дехто з блогерів зрадів потокам води на дорогах, оскільки тепер, мовляв, можна пересуватися сабордами або дошками для серфінгу замість машин. Однак більшість нарікала на абсолютну неготовність міста до стихії. Зливові стоки або забиті, або відсутні взагалі. Автомобілі плавали у воді по самі фари, а перехожі були вимушені ходити по коліно у брудній воді. Не менше проблем завдав дощ і мешканцям багатоповерхівок. Жителька будинку по вулиці Воронезькій поскаржилася на протікаючий дах. В численних коментарях запоріжці писали про аналогічні проблеми і скаржилися на бездіяльність управляючих компаній. Враховуючи прогноз погоди на найближчі дні, жителям міста варто запасатися парасольками та гумовими човнами. Водій маршрутки вигнав школярів. Ірина Статніченко на своїй сторінці у Фейсбук поділилася обурливою історією з проханням про максимальний репост. Водій 61-ї маршрутки відмовив дітям у пільговому проїзді та протягом маршруту вигнав 5 школярів. Мовляв, місцева влада не уклала жодної угоди із перевізником і 50% вартості проїзду для школярів йому не відшкодовується. Пост назбирав десятки коментарів. Хтось обурювався байдужості решти пасажирів, інші засуджували водія та загальний стан маршруток. Знайшлися і ті, хто висловився на захист водія. Мовляв, він також має якось заробляти і будь-які пільги мають бути монетизовані. Чи знайде своє вирішення критична ситуація з громадським транспортом у Запоріжжі – питання поки що відкрите. У Запоріжжі діти ледь не випали з 9-го поверху. Діти на підвіконні багатоповерхівки шокували жителів Кічкаса. Відео малечі, що бавиться на карнизі 9-го поверху, з'явилося на сторінці ІЦЗП в Інстаграм із посиланням на портал Забор. Сусіди викликали швидку, поліцію та рятувальників. Достукатися в квартиру не вдалося, ніхто із мешканців не відповідав. Як з'ясувалося, інцидент трапився в родині глухонімих. Мати дітей спала, поки малеча гралася на підвіконні та не чула стукіти крики. Рятувальникам дивом вдалося її розбудити. Нині сусіди намагаються зв'язатися із соціальними службами у справах дітей. Пост набрав десятки обурливих коментарів в Інстаграм. Думки щодо відповідальності батьків розділилися. Більшість лаяла матір у максимально різких висловах. Однак знайшлися і ті, хто згадав власні пустощі та виправдовував батьківську недбалість. До речі, про вчорашній Ноєв день, як його назвав. Насправді, що моїх декілька знайомих теж поїхали далі на евакуаторі саме після такої зливи. Тож фахівці радять, якщо немає такої потреби, краще за такої погоди десь постояти в автомобілі, а потім лише рухатись після того, як пройде дощ і пройде така злива. Але якщо вас застигла така нагода у дорозі, треба максимально дотримуватися усіх технічних умов вашого транспортного засобу. Я думаю, що з огляду на це необхідно якось попередити комунальні служби про те, що скоро зима близько, випаде сніг, а це іще одне стихійне лихо у нашому місті. Ви знали, що ковбаса – це не обов'язково м'ясо. Туди можуть накрутити бозна що. Наприклад, качиний голів та кісток. І назвати це також ковбасою. Як вберегтися від цієї неприємної ситуації? До речі, я не знав, що є ще таке поняття, як м'ясомісткий продукт, і що насправді замість м'яса може бути взагалі вода. Саме з цим питанням і розбиралася Даша Катуніна. Скільки разів ми намагаємося щось купити, стільки разів ризикуємо бути надуреними. Не треба робити з нас простаків. Ми знаємо, як протидіяти. Місія
купити ковбасу зі справжнього м'яса. Ми розкажемо, як обрати ковбасу. А головне, навчимо розпізнавати, де і як саме нас дурять. Скільки м'яса має бути в ковбасі з м'яса? А що таке м'ясомісткий продукт? Це теж ковбаса? Як купити за ціною м'яса у ковбасі справді м'ясо та ще й не отруїтись? Це питання хвилює кожного покупця. Та зрозуміти це за кольором, запахом, етикеткою не завжди вдається. Сьогодні ми розкажемо, чим замінюють м'ясо недобросовісні виробники ковбасних виробів. Як не купити воду під видом ковбаси? Чого варто уникати у складі? І як купити справжню ковбасу? Ми розкажемо вам, які небезпеки чекають на вас біля прилавків з ковбасними виробами. Перша небезпека – вода за ціною лікарської ковбаси. Тільки для деяких покупців етикетка – це зрозумілий путівник в світ продуктів. Але для більшості – це справжній ребус. Що входить в склад ковбаси, яку ви їсте? І як може зашкодити нашому здоров'ю регулярне вживання такого продукту? Як не просто читати етикетку, а ще й розуміти? У складі ковбас, які можна зустріти на прилавках, іноді буває 15, а то й більше компонентів. Ви тільки подумайте, чого там тільки немає! А зараз хочу вам нагадати, що за держстандартом України склад вареної лікарської ковбаси виглядає як м'ясо 90%, яйця або меланж, сухе молоко, сіль, спеції і нітрит натрію. Обираючи ковбасу, орієнтуйтеся саме на такі склади. На прилавках можна зустріти ковбасу за 50 і навіть 30 гривень за кілограм. Але як вона може коштувати так дешево, якщо кілограм м'яса коштує близько 70 гривень? Ну не можеш виробник працювати собі в мінус. Просто в складі такої ковбаси дуже багато води. Чесні виробники додають 20-30%. І це норма. А ті виробники, що товаришують із хімією – 50, а то і 70%. А все завдяки двом порошочкам – карагінан, Е407, і фосфати. Ось вони і допомагають утримувати воду в ковбасі. Регулярне вживання цих інгредієнтів гарантує вам виразку шлунку і проблеми з вагою. Тож, як не купити воду за ціною ковбаси? Обирайте ковбасу вищого ґатунку, виготовлену за ДСТУ. Обирайте упаковки, в яких мінімум води. Уникайте у складі ковбаси фосфатів і карагінану. Друга небезпека – занадто дорога сирокопчена ковбаса. А як щодо сирокопченої ковбаси? Там теж безліч інгредієнтів, але чи всі можна вживати в їжу? За держстандартом склад сирокопченої ковбаси має входити м'ясо, шпик або сало, спеції, прискорювач дозрівання, нітрит натрію. Але не все так райдужно, адже на прилавках і третина продуктів не відповідає цим вимогам. Навіть із поганої сировини можна зробити смачну ковбасу, додавши суміш спецій, які дозволені і є в широкому доступі. Але по-справжньому духм'яною, смачною і апетитною сирокопчена ковбаса стає, коли в неї додають харчовий наркотик – глутамат натрію. До речі, за ДСТУ глутамат натрію заборонений у багатьох ковбасах вищого сорту. І не дарма, адже він викликає звикання. При регулярному вживанні чутливість смакових рецепторів знижується, і смак по-справжньому натуральних продуктів ви можете вже не відчути. Тож як купити справжню сирокопчену ковбасу? Обирайте ковбасу вищого ґатунку, виготовлену за ДСТУ. Уникайте в складі глутамату натрія Е621. Справжня сирокопчена ковбаса має бути твердою. Третя небезпека – ММО. І знову ці загадкові абревіатури. На що тільки не йдуть недобросовісні виробники, щоб задурити нам з вами голову? ММО або м'ясо механічного обвалювання. На перший погляд, дивлячись на етикетку, бачимо м'ясо, а отже воно там є. Дійсно, але яке? Виготовити ковбасу зовсім без м'яса неможливо, хоча б декілька відсотків його там має бути. Тому до складу деяких ковбас додають максимально дешеве м'ясо. Це кістки, м'ясо, яке декілька разів переморожували, і жир. Все це перемелюють, обвалюють, перетворюють на однорідну масу і називають м'ясом механічного обвалювання. Можливо, їсти таке м'ясо і не небезпечно, але чи хочеться вам суміші з курячих лап та качиних голів?
Тож як обирати справжню ковбасу? Дивіться на склад продукту. Уникайте ММО. Уникайте в складі глутамату натрія, є 621. Обирайте ковбасу вищого гатунку, виготовлену за ДСТУ. Вдалих вам покупок і не дайте себе надурити. На черзі у нас новини жителів регіонів, які теж дивляться нашу програму і саме те, що обговорюють у соціальних мережах. У Запоріжжі триває реконструкція проспекту Маяковського, а ось у Маріуполі, у нещодавній відремонтованій вулиці, саме там сталася вже така подія, яку обговорюють у соціальних мережах. От відремонтувала влада вулицю, а вже після цього вандали вже встигли там попрацювати. І ось тут користувачі розділилися думками. Одні кажуть, що погано вони зробили і насправді чим і спровокували вандалів. Інші кажуть, що саме завдяки тому, що ось таке сталося, треба взагалі перенести день святкування міста. Ну, але що ті сходяться у одній думці, що треба було більш якісно виконувати свої роботи. Гадаю, що в нас в місті буде зовсім інакше, а надалі в нас черги новин, те, що сталося і те, що обговорюють у соціальних мережах нашої області. У Запорізькій області шкуродери знущалися над собакою, якій потрібна допомога. Мелітопольське товариство захисту тварин опублікувало страшні фото жорсткого поводження людей з домашнім псом. Господарі посадили шарика на ланцюг і залишили жити в буці, яка була вдвічі менше його самого. Крім того, собаку практично не годували, в результаті чого тварина стала більш схожою на скелет, ніж на нормального пса. Зоозахисники забрали виснажену тварину в притулок «Надія» і вже підшукують йому нових господарів. Зовнішній стан і будка, яка за розміром розрахована на собаку вдвічі меншою, метровий шматок ланцюга і пес – добрий, дуже заляканий, зі збитими лапками. Ми прийняли рішення забрати його негайно. Шарик, так звуть хлопчика, всю дорогу в Надію намагався хоч щось поїсти по дорозі. Хапав все, що нагадувало їжу і навіть каміння. Це страшно і моторошно. Скільки ж потрібно було морити його голодом, розповіли зоозахисники. Тепер Шарика, якому дали нове ім'я Шон, чекає й нове життя. Зараз активісти шукають собаці новий будинок і просять усіх небайдужих допомогти з його лікуванням і відновленням. Користувачі соціальних мереж обурені станом тварини та пропонують такі ж самі тортури для її колишніх господарів. Пам'ятайте, якщо збираєтесь заводити домашню тварину, розраховуйте на те, що у неї повинні бути нормальні умови життя. Сильний вітер в Запорізькій області валив дерева прямо на дороги. Негода валила дерева, а на запорізькому курорті розмило берег. Так, в неділю вранці, 10 вересня, в селищі Чернигівка по вулиці Соборній в результаті сильного вітру дерево впало на дорогу. За допомогою бензопили рятувальники розпалили його і прибрали з проїжджої частини. Аналогічний випадок зафіксували ще й на автодорозі Васильівка-Дніпрорудний біля села 1 травня Васильівського району. Про це повідомляє прес-служба ГСЧС в Запорізькій області. Дісталося й запорізьким курортом. В Бердянську сильні хвилі розмили частину берега на косі. В Кирилівці хвилі досягли метрової висоти. Пориви вітру на деяких ділянках досягали 20 метрів за секунду. У Фейсбук Сергій Фьодоров вказує на недбалість чиновників, які з року в рік не можуть впоратись з проблемою укріплення берегів. Вказує, що поплутали береги морські та своєї дачі. Ложка дьогтю в бочці з медом. Вірніше, у новенькому контейнері. З одного боку, у Бердянську влада звітує, що в місті зроблені перші кроки в напрямку екологічного збору сміття. Доставлена перша партія нових євроконтейнерів у кількості 40 штук для роздільного збору сміття. Нові ємності в майбутньому будуть використовуватися для роздільного збору сміття у виконання закону про відходи. Як раніше заявляв заступник міського голови Григорій Горячев, в першу чергу по 4 бака будуть встановлюватись на майданчиках в центральній частині Бердянська, а з місцевими жителями буде проводитись роз'яснювальна робота з питання правильного сортування відходів. З іншого боку, житель Бердянську Юрій Чупріков на своїй сторінці у Фейсбук каже про ганебний стан коси Верхова та збирає небайдужих бердянців на суботник. Ось так виглядає Азовське море зараз. Викидає все зайве, що залишили люди після сезону і взагалі безсовісно викинули.
Це не міська, а відкрита частина моря. Скло, пластик і купа всякої гедоти. Я взяв за правило вивозити сміття. Кому не все одно, пишіть, давайте зберемося, організуємо сміттєвивоз. І почистимо за тими, у кого немає совісті, закликає Юрій Бердянців. Тож контейнери європейського стандарту тепер у Бердянську є. Але над культурою відпочинку треба замислитись. Саме таким був огляд соцмереж області. Що відбуватиметься завтра, дізнаєтеся зовсім скоро. Ну а власне, чим саме будуть боротися комунальні служби зі зливою сьогодні? І чи варто взагалі її чекати, дізнаєтеся із прогнозу погоди. Вітаю тих, хто щойно прокинувся. Ви дивитеся новий корисний ранок на ТВ5. Ну і хочу нагадати, що сьогодні у нас вівторок, 11 вересня, і ви дивитесь насправді лише про те, що корисно знати. Щодня тут проходить безліч людей, і ви вже не звертаєте увагу на те, що відбувається довкола. Пам'ятка стелам металургам стоїть уже багато років, але не всі пам'ятають, що там було раніше. Ну і для того, щоб згадати насправді те, що там відбувалося, саме перед тим, як з'явилася ось така значна пам'ятка у нашому місті, давайте дізнаємося з репортажу Дар'ї Катуніної. Неймовірна кількість людей проходить тут щодня. Воно не дивно, адже це місце розташоване на центральній артерії нашого міста. Стела Металургам знаходиться на перехресті двох головних вулиць нашого міста – проспекта Металургів і проспекта Соборного. До речі, на зупинку Металургів досить просто дістатися майже з будь-якої точки міста. За щоденною метушнею і поспіхом містяни рідко встигають подивитися по сторонам і побачити, наскільки незвичайна і красива архітектура центру нашого міста. Незвичайні будинки, башти і розкішні барельєфи. Тут поєднуються сучасність і історія. Сьогодні дізнаємось більше про стелу Металургам. Сталевий шпиль із металевими заплатками – пам'ятник промисловому Запоріжжю. Металеві заплатки – зразки продукції запорізьких металургійних заводів. Восьмиметровий чотирьохгранний шпиль, який оточує шеренга флагштоків, представляє собою застиглу в металі важку працю сотні тисяч працівників металургійної промисловості. Адже саме металургам місто зобов'язано своїм існуванням. Встановлення стели Металургам було частиною реконструкції алеї Металургів. Реконструкція, до речі, почалася дуже давно. Ще за часів шостого селища, в 1963 році, був встановлений пам'ятник сталевару на початку проспекту Металургів. Весь проспект планували засадити деревами і кущами. Була збудована у 2002 році і стала фінальною сторінкою реконструкції проспекту Металургів. Як би це не звучало, але народна назва цього місця – пам'ятник загиблому туалету. Багато запоріжців досі згадують його з легким смутком. Настільки красивою була громадська вбиральня. Збудована вона була за проектом відомого архітектора Григорія Орлова і простояла на головній вулиці міста майже 70 років. Громадська вбиральня була відкрита тут аж в 1935 році і стала першим громадським туалетом нашого міста. Два відділення уборної з'єднував красивий ажурний дах, а під ним колись навіть були скульптури – спочатку леви, а пізніше ведмеді і ведмежата. Наше Запоріжжя таке різне і таке особливе. І я вас у цьому переконаю.
Що ж, не встигли ви озирнутися, зарплата ось скінчилася. Багато, наприклад, моїх знайомих, одні заробляють менше, ніж інші, і можуть щось відкладати. А інші заробляють на відсоток вище, а насправді грошей в них ніколи немає. Ось як впоратись саме з таким питанням, щоб вам грошей вистачало і ще ви змогли кудись відкладувати? От саме про це знає Микита Кіт, і саме про це ви дізнаєтеся у наступній рубриці «Сімейна економія». В день зарплати здається, що грошей дуже багато, і їх вистачить абсолютно на все. Тому вони і витрачаються на необдумані покупки. Пускати гроші на вітер набагато веселіше, ніж мильні бульбашки у ванні. Але все ж є мінуси у проведенні такого вільного часу. Напевно, вам не дуже подобається жити тиждень до зарплати на хлібі та воді, ховатися від кредиторів і ганяти дріб'язок по кишенях. Це ви просто не вмієте керувати своїми грошима. Планування витрат. Співставте необхідні платежі та покупки, оплата кредиту, розтрати на продукти, одяг, побутові товари, комунальні послуги. Зіставте заплановані витрати зі своїми доходами. Визначте, на чому можна заощадити. В магазин ходять мужчини. От, покупати продукти, він ходить за списком. Мужчини не емоціональні. Вони чітко по списку виконують те, що там написано. Тобто їх не ведуть ніякі розпродажі, акції. Вони дуже класно вміють дивитися, де, ну, тобто, що скільки стоїть. Тобто у них це все дуже взвішено, там, за скільки такий сир, там, ну, тобто, да? Они смотрят, какая акция дня, то есть и примериваются, ага, там, ну, как бы пошел за рыбой, там, допустим, мог купить хека, купил там, например, ментая там, на 10 гривен дешевле, да? Ну, то есть, ну, они, у него в разделе, в списке была рыба, да? День заробітньої плати. Отримавши зарплату, йдіть відразу ж додому, не заходячи по дорозі в магазини або на ринок. Гаманець повний грошей – джерело великої спокуси їх негайно витратити. Є така, пам'ятаєте, народна пословиця, що деньги повинні вдома переночувати. Вот. Для чего это? Для того, чтобы когда они переночуют, чтобы была возможность распланировать их, да? И чтобы утихлось вот это вот эмоциональное ощущение, что ты миллионер, хотя ты, может, там 10 тысяч гривен получил, далеко до миллиона, что ты можешь все. Банківська карта. Готівкою продовжує розплачуватися більша частина населення. Переважно цю групу складають люди похилого віку, які звикли до готівки. Більш молоде покоління вважає, що краще використовувати альтернативні способи, але що краще з точки зору економії. Я в тому, що коли карта, нет контакту з цими деньгами. Вот, и получается такая история, что человек как-то виртуально рассчитался, а когда он на руки взял, он их видит, да, он их посчитал, они кровные, родные. Вот. И вообще я бы советовала, если вы покупаете какой-то перечень продуктов все время один и тот же, вы примерно знаете, сколько он стоит. Надо брать больше с собой денег. Возьмите вот ровно столько, сколько под эти затраты вы там предполагаете, сколько это будет. И все, купили на эту сумму, вышли. То есть и наличка в этом, ну, классно. То есть ты чутко понимаешь, когда ты это в руках держишь и пропускаешь через себя сколько это. Скільки грошей зберігати – це особиста справа кожного. Фахівці рекомендують починати з 10% зарплати, поступово збільшуючи цю суму. Ви заробляєте гроші, ви віддаєте за них свій вільний час, частину свого життя. І ви просто зобов'язані витрачати їх із задоволенням. І що найдивніше, цього теж доведеться навчитися. Адже утримання задоволення є одним з критеріїв правильного ставлення до грошей і відсутності психологічних проблем з ними. Ну що ж, тепер ми знаємо, як заощаджити. Попереду у нас дайджест новин, після якого ви дізнаєтесь. Наприклад, навіщо у своєму багажнику чемпіон вищої ліги КВК Руслан Тупілко возить 200 метрів туалетного паперу? І це ви дізнаєтесь з рубрики «Багажник». Чому люмінесцентні лампи вважаються небезпечними і відносяться до предметів першої небезпеки? У рубриці «Почни із себе». Ну, а чому банківська карта винувата саме в тому, що ваша зарплатня закінчується швидше? Все це попереду, ну, а поки що дайджест новин.
Почали діяти нові правила для груп подовженого дня у школах. Відтепер групи будуть комплектуватися по-іншому. Якщо раніше в одну збирали учнів щонайменше 4 вікових категорій, то цього року різниця у віці учнів не може перевищувати 2 років. Також за вимогами міністерства наповнювання загальної групи не повинно перевищувати 30 дітей, а спеціальної 12. В інклюзивних може бути до 30 дітей. Як і раніше, перебувати у групі подовженого дня учні мають не більше 6 годин на день, а режим їхньої роботи повинен включати наступні пункти. Прогулянки на відкритому повітрі тривалістю не менш як 1,5 години для учнів початкових класів. Харчування тривалістю не менше 30 хвилин. Виконання домашніх завдань за наявності тривалістю не більше 1 години. Проведення спортивно-оздоровчих занять тривалістю не менше 1 години. Фізкульт-хвилинки та гімнастика для очей кожні 15 хвилин для учнів початкових класів. Даний порядок має такі новації, що можуть створюватися групи загальні. Це такі, які в нас і були раніше за минулим порядком. І на сьогоднішній день ми можемо створювати ще інклюзивні групи подовженого дня і спеціальні групи подовженого дня. В інклюзивні групи подовженого дня вводиться посада асистента-вихователя. Знання необхідні кожному. Волонтери Запорізької обласної організації Товариства Червоного Хреста України до Дня надання першої медичної допомоги влаштували тематичний майстер-клас. Так команда волонтерів виїхала до самого центру міста, аби цього разу навчити усіх охочих запоріжців допомагати постраждалому ДТП та проводити серцево-легеневу реанімацію. Наша організація, як саме благодійна, найстаріша у світі, не може стояти осторонь цієї події. Тому ми проводимо такий масовий флешмоб з ціллю привернення уваги населення до необхідності навчання. Ми проводимо навчання всіх категорій населення абсолютно безкоштовно на території обласної організації та по всім офісам обласної організації. У Приморську відбулося виїзне засідання колегії Запорізької облдержадміністрації та Ради регіонального розвитку. Говорили про результати операції «Врожай 2017-2018». Це перша і єдина в країні програма, яка передбачає забезпечення порядку у земельному питанні. Вона запрацювала 3 роки тому. Були створені робочі групи, які здійснили моніторинг сільгоспугідь. Протягом минулого року на місцях обстежили близько 2 мільйонів гектарів землі. З обстежених сільгоспземель 91,6% це використовується згідно документів, майже 1 900 000 гектарів. 6% не використовується в товарному виробництві, складає 123 тисячі гектарів. І 2,4% використовувалось без правоустановчих документів, 48,5 тисячі гектарів. За результатами моніторингу земель сільськогосподарського призначення проаналізовано земельні ділянки державної форми власності, що не надано в оренду, земельні ділянки надані в постійне користування, земельні ділянки, по яких закінчився термін оренди, а також факти їх незаконного використання. Йшлося і про врожайність. Хоча Запорізька область займає 6-те місце в Україні за кількістю валового збору ранніх зернових та зернобобових культур, у тому числі пшениці, цьогорічні жнива для аграріїв видалися складними. На це вплинули несприятливі погодні умови, а саме сухові, які тривали протягом кількох місяців. Обговорили і питання щодо посилення контролю за поводженням з побічними продуктами тваринного походження та твердими відходами. Наразі існує проблема зі стихійними звалищами. Тому, зазначив голова Запорізької облдержадміністрації Костянтин Бриль, планують ухвалити комплексну програму з вирішення проблеми. Нам на сьогоднішній день треба приймати обласну комплексну програму з наповненням, включаючи проблематику територій, тому що у нас ми не хочемо, щоб повторилася та трагедія, яка на сьогоднішній день існує в місті Львові, Львівській області по сміттєзвалищам. А для цього треба проєктування, планування робити завчасно, за 2-3 роки ще до того, як будуть закриватися ці сміттєзвалища. Ми це акцентували, і екологічна інспекція готовить звіт, який будемо вже реалізувати вже в рамках обласної програми. Запорізький спорт. Будемо знайомі. Захід із такою назвою вихідними організували у Палаці спорту «Юність». Перед початком шоу-програми тут працювали локації спортивних гуртків та шкіл, де кожен бажаючий зміг ознайомитися з видами спорту, які вони представляють. Також відбулася прес-конференція, де відзначили досягнення запорізьких тренерів. Саме огромне внимання повинні отримати діти. І тому, благодаря нашим тренерам, нам это удается, и вот мы посмотрели недавно наш зачет, скажем так, спортивных результатов. Он дает о себе знать, и Запорожье в Украине в числе, скажем так, первых, кто продолжает поддерживать и развивать, в частности, детский спорт. Ну и в этом году, в том числе и благодаря юности, вы видите, опять, я думаю, мы вернем
титул именно спортивной столицы по игровым видам спорта. Далее спортивное нон-стоп-шоу. За більш ніж годину його проведення на сцені побували усі 20 ДЮСШ Запоріжжя, показавши на майданчику більше 30 видів спорту. А на завершення заходу представникам шкіл вручили грошові сертифікати від міської влади на покращення матеріально-технічної бази. Велика кількість чотирилапих зібралася разом у пологах на другу виставку і одночасне змагання «Собачий вальс». Захід стартував торік і викликав неабиякий інтерес у власників собак. Це чи не єдина можливість для невеликого містечка зібрати в одному місці велику кількість собак та дати їм можливість поспілкуватися між собою. Про це кажуть самі собаководи. Однак цьогоріч учасники не лише вийшли показати себе, а й продемонструвати свої навички. Організатори підготували смугу перешкод, тому собакам довелося й попрацювати. Цьогоріч учасниками пологівського собачого вальсу стали 44 лапих. Представлено 15 порід. Тут і найменші йоркширські тер'єри, такси, чихуахуа, середні лайки, хаски, бульдоги, курцхаари, лабрадори та великі овчарки, алабаї і не тільки. Пані Ніна привела сюди своїх двох йорків. Вони чекають поповнення. Це такі собачки, які ручні. Вони ж живуть на руках, дуже ждуть хазяїна свого, папу Васю. З роботи вони стрибають уже на двері, на ручку чіпляються, о 5-й годині вже все, біля дверей ждуть. Ми ждемо поповнення, так що через стежечки будуть маленькі ларченята. Декілька кіл показового проходу та подолання смуги перешкод. Журі підбиває підсумки. Ніхто не залишився без подарунків. У кожній категорії визначили кращих собак, які виконали завдання. Організатори собачого вальсу сподіваються, що їхній заход з кожним роком не лише збиратиме учасників з інших куточків області, а й допоможе вирішенню проблем пологівських собаководів. Що є у нас клініка, і не одна, по-моєму, да, для ветклініка, да, для наших друзів, чотириногих, чотирилапих друзів. Но хотелось бы, чтобы у них было какое-то одно место, где они могут, допустим, там собираться, спілкуватися, получать какие-то консультации от ветеринарных врачей и так далее, и так далее. Доброго ранку, ви дивитесь новий і корисний ранок на ТВ5. Нагадаю, що сьогодні вівторок і вже з гарним настроєм ми починаємо цей робочий тиждень. І відтепер ми розповідаємо тільки про те, що вам дійсно корисно знати. Вони чемпіони, вони спортсмени, вони зірки Голлівуду. А насправді це запоріжці, які колись жили поруч з нами. Ми маємо знати про них, пишатися та пам'ятати. Сьогоднішня наша історія про спортсмена, легкоатлета, рекордсмена світу, запоріжця Володимира Ященка. Чим саме він увійшов в історію, дізнаєтеся із наступного сюжету. Три рекорди за 10 хвилин. 18-річний запорізький стрибун у висоту Володимир Ященко змусив світ затамувати подих, коли на товариській зустрічі збірних СРСР і США підряд оновив світовий юніорський рекорд, кращий європейський показник і нарешті встановив рекорд світу. Того ж 1977 року запоріжець був названий кращим спортсменом світу. Згодом ще кілька разів встановлював світові та європейські рекорди. Друзі згадують, Володимир на спір міг перестрибнути футбольні ворота, а найкращий результат Ященка на змаганнях – 2 метри 35 сантиметрів. Запоріжці – неймовірні. Тож, запоріжці – неймовірні. І саме будемо пригадувати в нашій програмі про тих видатних людей, які прославляли наше місто та взагалі нашу країну. Ну, а далі пригадаємо ще одну видатну людину, яка живе поруч з нами. Вона привозить зірок України не тільки до нашого міста. Він круто готує гамбургери. А ще він полюбляє прогулки на яхті. Руслан Топілко. Навіщо він возить у багажнику 200 метрів туалетного паперу? Відповідь на це цікаве питання та на багато інших у нашій традиційній рубриці «Багажник». Привіт усім, з вами рубрика «Багажник». І сьогодні під наш приціл потрапив багажник людини, яка готує бургери найкращі у місті Запоріжжя. Ну, так поговорюють. Давайте знайомитись з нашим героєм. О, привіт!
Руслан Тупілко, керівник Transit Production, чемпіон вищої ліги КВК, автомобіль Lexus RX 350, водійський стаж 32 роки. Доброго дня. Я сьогодні з мікрофоном якраз готувався. Я теж. І це гарний привід перевірити ваш багажник на наявність цікавих речей. Руслане, навіщо? Ну, ви ж в повному розквіті сил. Ну що, невже вже проблеми? Ну, давай по креативу. Ну, во-первых, в дорогі це можна продати удачно. Салон чорний, а це біле. Ну, просто так, щоб для цвіту красиво. Контраст. Так, да, контрастно, і в дорогі пригодиться. Так, це афіші. Так, це афіші. Це да, концерти, ми займаємося концертами. Це те, що вже було. Це було, так, да, ну лежить у мене ще. А де автографи? Чому вам автограф не залишили? А вони обычно у мене беруть. Все, зрозуміло. Да? Якщо сонце світить, можна да. Так віконце прикрити. От, кстати, так, да, іноді я це пользуюсь. Скажіть, будь ласка, що ось. О. Ми не будемо робити рекламу. Ні, рекламу не треба робити. Звідки? Це яке масло? Для чого? Це масло для вживання внутрі. Таке столове, столове масло. Це мій друг із Запорожжя робить таке от масло. Це вкусна і дійсно достойна штука. Так, це подарунки, які обов'язково вживаються на природі, коли Руслан машину залишає і не їздить за кермом. От, все. Точно. Вау. Да, це прикольна штука. Це я привіз на квест. Лампа – це Теві Джонса прикольна, там у нас квест є. І це, от, видиш, ми зробили із керосинки, як би, там вона горить, кстати, з пульта нажимаєш, там і вона загорається та лампа. Вона працює зараз? Вона зараз нету, у нас зараз пульт, пульт, да. Так добре. А так це квест нас. Я уявляю, як в Руслану такі два, ей, де вони? Де вони? Крута річ. Так, якась футболка ще у Руслана є. А я скажу, це да, це моя футболка барбекю, це моя лична, тому що іноді я по воскресеньям сам тут становлюсь і готовлю бургери. Ось такі. Це вогнегасник. Ну, мало ли що, в дорогі може случитися. Де аптечка? Аптечка где-то є, наверное. А де, подожди, тут секретно у мене ще є. Где-то. Якісь конверти, там, напевно, гроші, чи немає. Якісь пакети, нема, щось таке. Полотенечко, ну, таке, видиш. А вот аптечка, все ж є. Все, я нашел. Укладемо. Тепер я знаю, де аптечка. Вот я не видел. Да. Вот аптечка. Що б Руслан на... робив без рубрики багажник? Да, так, я не знав, що в ній аптечка є. А там что-то є інтересне? Ще б зрозуміти, як вона відчиняється у вас. Да, снизу. І, напевно, є. Ні, медикаменти є, є. Друзі. Все, все хорошо. Так, вогнегасник є, аптечка є, Руслан? Є. Ми з вашого дозволу відкриємо. Так, да, відкриваєте. Класна гітара. Ох, відчуваю, нам зараз хтось зіграє. Не. Так. Добре. Але бачимо, що довгий час не користувалися. Да. Як називається багажник? Багажник. Багажник. Шикарна передача. Шикарні ведучі. Ну і я шикарен. Ну, приблизительно отак. Круто, круто, да. Руслане. Це буде гімном нашої рубрики, розумієте все? Руслан, вам комплімент. Ідеальний багажник. Є все, що необхідно для природи. Ну, от. Не вистачає тільки бургерів. Бургери? Минуту, час. Натяк зрозумів, так? Зараз поїмо. Ну, от і минути не пройшло. О! Да. А я вот что предлагаю. Ну, мы же не будем на улице есть, а пойдемте все вместе ко мне туда, это вкусно. Смакота. Приглашаю. Друзі, ви дивились рубрику «Багажник». Руслан Тупілко був сьогодні нашим героєм. Ну що, ходімо, поїмо, порозмовляємо. Да, да, пока-пока. До зустрічі. Ось так, починали з багажника, закінчили кухнею. Всім смачного, хто зараз зібрався попоїсти разом з програмою «Ранок». Надалі ми зробимо невеличку перерву на рекламу і повертаємось знову до студії. Вітаю, ви дивитеся новий корисний ранок на ТВ5. Ну і відтепер ми говоримо лише про те, що насправді корисно знати. А ви знали, що викидати економні лампочки все одно, що увімкнути бомбу вповільненої дії?
Ну, а ртуть, якщо ви не знали, міститься саме у складі і здатна отруїти не лише повітря, яким ми з вами дихаємо, але ще й воду. Тобто, насправді, ось такими лампами вирішила розібратися Даша Катуніна. Тож, чи небезпечно це насправді і як запобігти ось таким несподіваним ситуаціям? Хтось із вас сортує сміття? Ну добре, хтось справді сортує, але більшість – ні. По-перше, не знає як, а по-друге, і це головне – навіщо? От ми зараз і розкажемо. І сьогодні розберемося, чому треба утилізувати люмінесцентні лампочки. Чи знаєте ви, що звичайні люмінесцентні лампочки, що називають ще економки, стають занадто шкідливими для екології і нашого здоров'я? Вони відносяться до першого класу небезпеки, надзвичайно небезпечні. Причина – в місті ртуті в стані летючих парів, як одного з основних елементів. Що ж відбувається, коли відпрацьовану або пошкоджену лампу викидають? Конструкція розгерметизовується і ртуть вивільняється на поверхню. Ртуті з однієї лампочки вистачить, щоб перевищити максимально допустиму норму в кімнаті або в шкільному класі 4 рази. Отруйні пари нікуди не зникають, а зависають у повітрі. І ми з вами цим дихаємо. Але більш небезпечна – це якість ртуті, здатність накопичуватися в навколишньому середовищі і, гірше того, в живих організмах, тобто в наших тілах, викликаючи в результаті фізичні і психічні хвороби. Люди рідко утилізують лампочки, і вони потрапляють на смітник. За рік близько 500 кілограмів ртуті може зібратися на звалищах. Звідти важкі метали переходять в ґрунт і підземні води. А термін розпаду цього компонента – близько 200 років. Вкрай небезпечно безвідповідальне викидання люмінесцентних ламп зі звичайними побутовими відходами – сміттєпровід або бак, що стоїть у дворі. Це як тримати бомбу уповільненої дії прямо у себе вдома, отруюючи своє житло, себе, сім'ю і сусідів власноруч. Щоб уникнути ртутного апокаліпсису, економні лампочки потрібно правильно утилізувати. Ну що ж, тепер ми знаємо все про те, що може бути небезпечним. Ну, а далі будемо говорити про економію грошей. Якщо до зарплатні ще далеко, а грошей вже не залишилося, може, треба насправді замислитися над тим, чи насправді ви правильно заощаджуєте, чи можна насправді планувати витрату грошей. Як не тільки прожити на зарплатню, а ще й відкласти на відпустку, знаємо Микита Кіт, і за кілька секунд дізнаєтеся і ви. В день зарплати здається, що грошей дуже багато, і їх вистачить абсолютно на все. Тому вони і витрачаються на необдумані покупки. Пускати гроші на вітер набагато веселіше, ніж мильні бульбашки у ванні. Але все ж є мінуси у проведенні такого вільного часу. Напевно, вам не дуже подобається жити тиждень до зарплати на хлібі та воді, ховатися від кредиторів і ганяти дріб'язок по кишенях. Це ви просто не вмієте керувати своїми грошима. Планування витрат. Співставте необхідні платежі та покупки. Оплата кредиту, розтрати на продукти, одяг, побутові товари, комунальні послуги. Зіставте заплановані витрати зі своїми доходами. Визначте, на чому можна заощадити. В магазин ходить мужчина. От, покупати продукти, він ходить за списком. Мужчина не емоціональний. Вони чітко по списку виконують те, що там написано. Тобто їх не ведуть ніякі розпродажі, акції. Вони дуже класно вміють дивитися, де, ну, тобто, що скільки стоїть. Тобто у них це все дуже взвішено, там, за скільки такий сир. Там, ну, тобто, да? Они смотрят, какая акция дня, то есть и примериваются, ага, там, ну, как бы пошел за рыбой, там, допустим, мог купить хека, купил там, например, ментая там, на 10 гривен дешевле, да? Ну, то есть, ну, они, у него в разделе, в списке была рыба, да? День заробітньої плати. Отримавши зарплату, йдіть відразу ж додому, не заходячи по дорозі в магазини або на ринок. Гаманець повний грошей – джерело великої спокуси їх негайно витратити. Є така, пам'ятаєте, народна пословиця, що деньги повинні вдома переночувати. Вот. Для чего это? Для того, чтобы когда они переночуют, чтобы была возможность распланировать их, да?
И чтобы утихлось вот это вот эмоциональное ощущение, что ты миллионер, хотя ты, может, там 10 тысяч гривен получил, далеко до миллиона, что ты можешь все. Банківська карта. Готівкою продовжує розплачуватися більша частина населення. Переважно цю групу складають люди похилого віку, які звикли до готівки. Більш молоде покоління вважає, що краще використовувати альтернативні способи, але що краще з точки зору економії. Я в тому, що коли карта, нет контакту з цими деньгами. Вот, и получается такая история, что человек как-то виртуально рассчитался, а когда он на руки взял, он их видит, да, он их посчитал, они кровные, родные. Вот. И вообще я бы советовала, если вы покупаете какой-то перечень продуктов все время один и тот же, вы примерно знаете, сколько он стоит. Надо брать больше с собой денег. Возьмите вот ровно столько, сколько под эти затраты вы там предполагаете, сколько это будет. И все, купили на эту сумму и вышли. То есть и наличка в этом, ну, классно. То есть ты чутко понимаешь, когда ты это в руках держишь и пропускаешь через себя, сколько это. Скільки грошей зберігати – це особиста справа кожного. Фахівці рекомендують починати з 10% зарплати, поступово збільшуючи цю суму. Ви заробляєте гроші, ви віддаєте за них свій вільний час, частину свого життя. І ви просто зобов'язані витрачати їх із задоволенням. І що найдивніше, цього теж доведеться навчитися. Адже утримання задоволення є одним з критеріїв правильного ставлення до грошей і відсутності психологічних проблем з ними. Ну що ж, ну а далі будемо говорити про актуальну тему. Сьогодні зранку у огляді соцмереж ми вам розповідали про те, що сталося у нашому маршрутному таксі і про те, що були проблеми з перевозенням наших дітей. І ось насправді на цю тему хотіли поговорити у програмі «Ранок» і як бути з школьниками. І про це питання, на це питання відповість, я гадаю, що і наш гость. І вже його готова презентувати Анна Рідько. Отже, для всіх тих, хто щойно приєднався, нагадую, сьогодні будемо з'ясовувати, коли ж нарешті буде наведено лад у запорізьких маршрутках. Відповідь на це та багато інших питань сьогодні даватиме Олександр Васюк, начальник управління транспорту та зв'язку Запорізької міськради. Доброго ранку. Доброго ранку. Уже другий тиждень поспіль тривають шкільні заняття. Знову стало актуальним питання перевезення школярів за пільговим тарифом 50% знижки. І буквально вчора усі соціальні мережі сколихнулися скандалом з приводу того, як один із водіїв маршрутних таксі, здається, 61-го маршруту, протягом маршруту висадив 5 школярів, відмовився взагалі їх перевозити. Не те, що за знижку, а взагалі жодним чином. Давайте розберемося, хто ж саме з тих школярів має право на пільговий проїзд і як він має здійснюватись. Ну, цей випадок і ми вчора відпрацьовували, не висаджували 5 там школярів, але прецедент був. І водій там покаявся. Ну, я вам так скажу, знаєте, перед самим 1 вересня ми зібрали спеціально з цього приводу всіх наших перевізників. 31 серпня була у нас нарада в управлінні, де я всім їм довів протокольно під підпис, що ми не забуваємо, що у нас працюють всі наші рішення виконкому, всі наші зобов'язання записані в договорі з вами по перевезенню пасажирів і школярів в тому числі. Ніхто цей пункт не відміняв в договорі, тобто всі водії за свій кошт і всі перевізники возять наших школярів з понеділка по п'ятницю. Є якісь часові обмеження? Немає, зразу скажу, немає. І на той неділі збирав нараду міський голова наш Володимир Вікторович Буряк. І теж ми ці піднімали питання буквально в четвер. Все було доведено, ще раз я нагадав, і бачите, вчора такий інцидент. Визвали цього водія, визвали директора цього підприємства «Спринт». Кажу, Олександр Васильович, ну ось водій, ну розказуйте. Ну сидить, ну знаєте, я не знаю, ну не знаю, ну от так йому захотілося. Якщо вірити людям у соціальних мережах, водій їм зауважив, що кошти за пільговий проїзд, як школярів, так і взагалі пільгових категорій населення, не перераховуються і водій возить усіх за свій кошт. Це правда чи неправда? Ну, я вам так, знаєте, можна на дві половинки вашу відповідь. Звичай. На вашу питання. Перша половинка, по-перше, водія це не стосується, тому що відшкодовується. Це питання сугубо економічне і питання це керівництво підприємства, де він працює. Тобто це вже
немає під собою ніякого підґрунтя. Це, ну, знаєте, болтанки як цицянки, ну, можна казати що угодно. А по-друге, у нас відшкодування за школярями йде за договором за власний кошт. І ми це приймали рішення в 17-му році ще весною. Тобто я збирав всіх наших перевізників, ми обґрунтування дивились і мотивували тим, що не тільки місто Запоріжжя, а деякі, не деякі, а більшість міст возять школярів, деякі міста і безкоштовно. Ми вирішили, ну, безкоштовно це, мабуть, дуже буде занадто, бути по карману, по економіці підприємства, за половину, так. Да. А далі, далі те, що, знаєте, людський фактор спрацьовує. А насчет відшкодування, у цьому році було виділено 12 мільйонів гривень на відшкодування пільгової категорії. Да, це не покриває всі там витрати підприємств, але я вам так скажу, всі перевізники наші приватні чітко знають, що майже весь тягар, це 83-85% наших пільговиків, це перевозить Запоріжжя Електротранс, наше комунальне підприємство. Це трамваями, тролейбусами, автобусами. Тому вони не піднімають це питання. Знаєте, воно трошки якось буде недоречно з їхнього боку піднімати це питання. Насправді там таких випадків і не буває. Ще ми задавали питання нашим глядачам, якщо у них були питання саме з цього з приводу у соціальних мережах. І ось кілька питань. Хочеться, ну, трохи там підсумувати ту тему. Ми зрозуміли, що за часом кордонів ніяких немає. А за кількістю і взагалі, якщо стаються такі випадки, як реагувати пасажирам ось там на місці і куди звертатися? Ну дивіться, у нас працює постійно гаряча лінія в управлінні, а також у нас працює цілодобова диспетчерська служба наша 1580. Постійно ми моніторимо, кожний ранок у нас приходять в електронному вже вигляді ці всі звернення, ми постійно моніторимо. Я вам скажу, що десь починаючи з 17-го року, як почали працювати вже наші комунальні автобуси, на майже вже 6 маршрутів відкрито, то це питання десь, ну якщо брати за 10-бальною шкалою, десь вийшло на двоєчку так після 10. Тобто звернень майже за пільговиків, ну, майже не буває. Якщо було, допустим, в день 80 звернень, 70, ну, нас завалювало просто, то зараз може в неділю там 30-35 в неділю будь. І то не завжди, що от нас не беруть там, ну, якісь такі, знаєте, людські там перепалки з водієм, там, чи водій взяв когось, їде, там, бубнить собі під нос щось там. Бу-бу-бу-бу-бу. А ось це питання з обмеженням кількістю для школярів, для пільговиків? Немає обмежень. Немає ніякого? Немає. Ні пільговиків, ні школярів. До речі, було ще одне дуже актуальне питання в соціальних мережах, до якого особисто я, як жителька Бородинського району, хочу приєднатися. Чи якимось чином вивчається пасажиропотік в різних районах міста перед тим, як формуються маршрути і кількість маршрутних таксі, власне, за цими маршрутами, тому що з власного досвіду можу сказати, що можна і півгодини стояти на будь-якій зупинці, бачити абсолютно забиті аж по саме лобове скло маршрутки і зрештою просто йти пішки. Ну, до речі, таке ж питання стосується і від наших глядачів Шевченківського району. Теж кажуть, що у часи час пік, це 5-6 година вечора, теж неможливо виїхати 89-й, перепрошую, тут маршрут, саме про нього вказують, теж не можна виїхати до Шевченківського району. До речі, підказують мені, що і з Бабуркою та сама ситуація. Тут вже різні райони приєдналися. Ну, буквально на той неділі ми закінчили моніторинг Хатицького напрямку. Я сам виїжджав, брав заступника, виїжджала відділ контролю. Ми, починаючи з 27 серпня і закінчуючи 6 вересня, моніторили Хартицький напрямок. Ти їздила на роботу на маршрутках з усіма? З усіма. Я моніторили ми зупинку «Універсам» і біля Нікопольського повороту риночок, я забув, не буду казати. От я там моніторив роботу. З Хартицьким напрямком, навіть якщо вважати той ролик, що виставили, коли водій закривав двері, ну, так, да, є напруга, там якісь, може, 15-20 хвилин, коли от масово виходять десь в 7.45, отак, до 8.
А так вивозиться. Але я зараз не хочу там нічого казати в собі виправдовування, але скажу, що проблема є і на Бородинському, і на Шевченківському. Чому? Декуди наші комунальні автобуси, на яких ми робимо упор, бувають, що сходи відбуваються. І тоді починається у нас повністю хандрить весь напрямок. Тобто, про що це говорить? Насчет пасажиропотоку. Пасажиропоток ми зробили обстеження в 2017 році. І всі майже маршрути, ці 9 маршрутів, які ми комунальні спланували, вони якраз і зроблені для того, щоб зробити альтернативу на всіх напрямках великий середній автобус. Тобто наші автобуси 100-місні, тому що наш, на жаль, частний перевізник, він не в змозі купувати нові автобуси, тому що новий автобус такий, як «Еталон» або «Богдан», щоб ви розуміли, стоїть приблизно 47-60 тисяч доларів новенький. Тому про якісь там оновлення парку у приватного підприємця немає, ну, це нереально. Хочеться говорити про добре. Насправді, у ці великі міські маршрутні таксі, які з'явилися у останній час у нашому громадські місті, автобуси, насправді, да. Так, автобуси, да. Вони насправді, ну, є комфортними, багато пасажирів, да, перевозять. Ми ось з колегою їхали по різних напрямках і відмітили, що насправді ось поява таких великих автобусів, ну, насправді, це добрий крок у нашому місті. Ну, тим паче, приємно, що великі автобуси, вони, зрештою, розраховані на пасажирські перевезення. Зрештою, більша частина маршруток – це переобладнані грузові, да, автомобілі, які взагалі не пристосовані до пасажирських перевезень, за санітарними нормами не відповідають нічому. Тобто, я з ростом 1,5 метри не влажу в ці сидячі я з вами місця. І скажіть, будь ласка, чи мають право перевізники брати тих самих стоячих пасажирів, особливо тих, що сідницями видавлюють лобове скло? Як взагалі діяти в такій ситуації? Це страшенно небезпечно. Аню, насправді не мають права вони брати. Тому що, ну, я давайте так, щоб відповісти вже повно на це питання, щоб не вводити в оману наших телеглядачів і місцян, я вам так скажу, історично склалося так, що схема роботи пасажирського транспорту, я не знаю, мабуть, починаючи з 90-х років, там 1999-го, 2000-й, початок 2000-х років, було націлено повністю на мерседеси-спринтери класу «Б». Мерседес-спринтер класу «Б» – дуже комфортний автомобіль, якщо він випущений заводом-виробником і зроблений саме під пасажира. Це середній автобус, який вміщує в себе десь до 30 місць, там сидячі, повинні бути стоячі, але ті, що їздять автобуси нашим містом, вони всі переобладнані з вантажівок. З вантажівок 17-18 місць і застосовані майже всі для перевезень тільки сидячих пасажирських. Ну, тобто пасажирів. А кількість от зараз обслуговує, коли в 16-му році ще обслуговувало наше місто десь приблизно з нелегалами 1600-1470, отак от було вантажів. Зараз їх десь працює близько 750-800 класу «Б». Тобто половину з міста уйшла, розпродали, великий відток там водіїв пішов до стран Європи. Ну, це вже такий демографічний, як-то, трудова міграція. Це якби питання загальноукраїнське, я думаю, не тільки міста Запоріжжя. Але зараз так взяти і сказати, все, ми забороняємо. Ми в 17-му році прийняли петицію, що заборонити цей транспорт. Взяти його, а хто буде возити, на чому? А санітарний стан цих маршруток хтось взагалі контролює? І ми контролюємо. Розпорядження міського голови у нас працює постійно дві робочі групи. Тобто кожну неділю одна, другу неділю друга робоча група. Одна перевіряє технічний стан, друга перевіряє санітарний стан. Ми разом з поліцією, з трансбезпекою перевіряємо постійно за напрямками. Ну, я бачу, що, бачите, як ці всі наші заходи, вони дають результати, але не так, якби от мені хотілося, як хотілося б місцянам. І на завершення маємо трохи часу, але от чутки сколихнули всі соціальні мережі, взагалі все місто Запоріжжя, що на фоні цього санітарного технічного стану маршруток, з яких вивалюють дно, дах і все інше, і при цьому люди їздять стоячи, по півгодини чекаючи на ці маршрутки, що при всьому цьому ще і буде вартість підвищуватися аж до 12 гривень за поїздку. Наскільки це відповідає дійсності? Да, частенько перевізники жаліються, що не вистачає коштів, і всі говорять про підвищення. Чи насправді так буде, чи ні?
Дивіться, це фраза була, вона прозвучала винятково на нараді з міським головою, і виступав один з директорів перевізників, і, до речі, виступав керівник підприємства, в якого працюють тільки богдани. І вона звучала в контексті того, що, Володимир Вікторович, ви розумієте, що якщо брати об'єктивно, то нам потрібно зараз, щоб вижити богданами і розвиватись далі, тобто себе обслуговувати, якусь прибиль прибуткову, щоб було підприємство, нам десь в середньому потрібно 12 гривень. Тобто собівартість десь вже починає від 7 до 9 гривень і 12. Тобто це було сказано, якби задекларував побажання, що ви ж розумієте, що вже не той тариф потрібен, щоб розвиватись, щоб оновлювати парк. Тобто ми сиділи, спілкувалися. Це не було там, знаєте, висказано в вигляді ультиматума там чи чогось. Тобто об'єктивно всі розуміють, що є собівартість і повинна бути прибуткова частина для того, щоб кудись йти. І в тому контексті було сказано. Я вам скажу, що 5 гривень в місті Запоріжжі, він об'єктивний тариф, але цей тариф об'єктивний для от якраз мерседесів спринтів. Чому? Тому що економічно склалось так, що він економічніше, він більше робить там маневрений, чим автобус, який робить завод-виробник, там і більше розхід палива і все таке. Але поки що не стоїть питання про підвищення тарифу. Ну що ж, гаряча тема, безумовно, актуальна для усіх наших глядачів. Хочу нагадати, що сьогодні спілкувалася з Олександром Власюком. Дякую вам. Дякую. Начальник управління транспорту та зв'язку Запорізької міськради. Сьогодні намагалися з'ясувати, коли ж буде наведено лад у запорізьких маршрутках. Ну що ж, багато питань виникло у наших глядачів. Гадаю, що Олександр ще завітає до нашої студії. Хотілося б ще почути насправді і про те, що може в перспективі з'явитися у нашому місті. Гадаю, що ви теж, як глядачі, приєднаєтесь саме до цієї теми. Тож будемо продовжувати інформувати наших глядачів. Ну, а далі ми з вами продовжимо з прогнозом погоди. Я гадаю, що насправді ось такий осінній дощик буде всім до вподоби. Чи буде так це, чи ні, Катерина Мусієнко відповість на всі ці питання. Ну що ж, вітаємо ще наших глядачів, хто прокинувся та теж прокидається в нашу програму «Ранок». Хочу ще раз вам нагадати, що сьогодні вівторок, і сьогодні 11 вересня, і це корисний ранок на ТВ5. І окрім того, що... Що будемо говорити вам тільки про корисне, в нашій програмі тільки актуальні гості. Ну, а якщо зранку вам хочеться солоденького, в холодильнику лише яйця, хліб та ще одне яблуко завалялося, що робити, запитаєте ви. І ось тут Влад Слободян хоче вже порадувати нашим глядачам, що ж можна зробити з от такого невеличкого набору у вашому холодильнику. Як завжди, сніданок холостяка теж пропонує нашим глядачам щось смачненьке. Усім доброго ранку! З вами рубрика «Сніданок холостяка». Сьогодні до холодильника не зазирали, адже там було лише одне яйце. Але всі інгредієнти вже на столі. Тож сьогодні будемо готувати солодкий сніданок. Наші інгредієнти – вершки, хліб, кориця і мускатний горіх, яблуко та яйце. В першу чергу слід нарізати яблуко квадратиками. Тепер нарізані яблука відкладаємо в сторону і далі взбиваємо яйце з вершками. Зараз, можливо, хтось здивується, а може і ні, ідемо смажити наші яблука. Додаємо небагато олії. Висипаємо яблука. Вже відчувається солодкий аромат смажених яблук, і тепер додаємо трішки кориці, аби додати пікантності нашій страві.
і смажимо ще трішечки на невеликому вогні. Доки наші яблука ще смажаться декілька хвилин, ми додаємо мускатний горіх у наше взбите яйце. І тепер робимо заміну. Яблука вже можна викладати, і тепер слід підсмажити хліб. Начебто все готово, тож тепер викладаємо все на тарілку. І в кінці поєднуємо дві страви. Наші обсмажені яблука викладаємо поверх наших грінок. Солодкий сніданок. Вам знадобляться будь-які вершки, тостерний хліб, півложки кориці та мускатного горіха, яблуко, одне яйце. Нарізаємо яблуко шматочками, потім взбиваємо яйце з вершками і додаємо мускатного горіха. Обсмажуємо шматочки яблука і посипаємо корицею. Обсмажуємо хліб, вимочений у нашій суміші. Викладаємо на хліб яблука. Чашку гарячої кави до наших солодких грінок ви приготуєте вже самі, а я вам бажаю вдалого робочого дня і, звичайно ж, дивіться програму «Ранок з ТВ5». Усім смачного! У більшості домашніх кішок немає проблем із тим, щоб пристосуватися до лотка. Про те, щоб кіт якомога швидше зрозумів, що саме від нього вимагається, важливо із самого початку підійти до питання правильно. І хто краще за Влада Блищинського знає, як це зробити? За кілька секунд дізнаєтеся про це і ви. Домашні улюбленці – це безкінечне джерело любові та невичерпне джерело проблем. Наприклад, коли вони ще не вміють правильно ходити на горщик. Сьогодні ми вчимо котиків правильно користуватися котячою вбиральною. Спосіб перший. Придбайте лоток побільше. Приготуйтеся до того, що ваше кошеня швидко виросте. Якщо одного разу лоток виявиться йому замалий, він може відправитися по дому шукати собі більш просторий туалет. Але пам'ятайте, обираючи нову вбиральню для кота, слідкуйте за висотою бортика. Коти – ті ще акробати, але не тоді, коли їм припече. Не випробовуйте долю, купуйте лоток із висотою бортика, щоб тваринка могла забратися в нього самостійно. Спосіб другий. Подбайте про запасний лоток. Таке буває нечасто, але тим не менш будьте готові до того, що деякі кішки воліють використовувати різні місця для різних потреб. Тож, якщо ви помітили, що ваша киця по-малому ходить на горщик, а по-великому – деінде, купіть ще один лоток. Можливо, ваша саме з таких привередів. Якщо ви живете в будинку або квартирі з кількома поверхами, котячий туалет повинен бути на кожному. Так і киці зручніше, і вам спокійніше. Спосіб третій. Виберіть відповідне місце. Місце для котячого туалету повинно бути доступним, зручним і досить інтимним. Краще не ставити лоток в найдальніший кут будинку. В разі екстреної необхідності кошеня може не встигнути до нього добігти. І не ставте лоток поруч з мисками для корму і води. Кішки не паскудять там, де їдять та п'ють. Спосіб четвертий. Стежте за кішкою. Уважно спостерігайте за вихованцем в перші дні його появи в оселі. Як правило, позиви справити нужду виникають у тварини після їжі. Вони стають неспокійними і починають шукати затишне місце. Серед ознак також може бути обнюхування кутів і пошкрібування лапами. У цей момент необхідно взяти котика і віднести в туалет, а в разі успіху неодмінно похвалити його за правильну поведінку. Спосіб п'ятий. Перехитріть вашого улюбленця. Якщо вихованець дуже упертий і замість вбиральні обрав собі інше місце, залишіть тимчасово лоток там.
А ось після того, як кіт стане регулярно користуватися ним, коробку слід акуратно і плавно зрушити в напрямку тієї зони, де спочатку було заплановано його розміщення. Пам'ятайте наші поради, і ваш домашній улюбленець буде приносити вам тільки щастя. І не мітитиме територію поза межами лотку. Ну, а далі поговоримо про найгучніше місце у нашому Запоріжжі. І це, звичайно ж, площа Металургів. Саме там розташована відома стела. Чи насправді там вона була з самого початку, чи що було там насправді в історії цього місця? Про це дізнаємося з наступного репортажу від Дар'ї Катуніної. Вірна кількість людей проходить тут щодня. Воно не дивно, адже це місце розташоване на центральній артерії нашого міста. Стела Металургам знаходиться на перехресті двох головних вулиць нашого міста – проспекта Металургів і проспекта Соборного. До речі, на зупинку Металургів досить просто дістатися майже з будь-якої точки міста. За щоденною метушнею і поспіхом містяни рідко встигають подивитися по сторонам і побачити, наскільки незвичайна і красива архітектура центру нашого міста. Незвичайні будинки, башти і розкішні барельєфи. Тут поєднуються сучасність і історія. Сьогодні дізнаємось більше про стелу Металургам. Сталевий шпиль із металевими заплатками – пам'ятник промисловому Запоріжжю. Металеві заплатки – зразки продукції запорізьких металургійних заводів. Восьмиметровий чотирьохгранний шпиль, який оточує шеренга флагштоків, представляє собою застиглу в металі важку працю сотні тисяч працівників металургійної промисловості. Адже саме металургам місто зобов'язано своїм існуванням. Встановлення стели Металургам було частиною реконструкції алеї Металургів. Реконструкція, до речі, почалася дуже давно. Ще за часів шостого селища, в 1963 році, був встановлений пам'ятник сталевару на початку проспекта Металургів. Весь проспект планували засадити деревами і кущами. Була збудована у 2002 році і стала фінальною сторінкою реконструкції проспекту Металургів. Як би це не звучало, але народна назва цього місця – пам'ятник загиблому туалету. Багато запоріжців досі згадують його з легким смутком. Настільки красивою була громадська вбиральня. Збудована вона була за проектом відомого архітектора Григорія Орлова і простояла на головній вулиці міста майже 70 років. Громадська вбиральня була відкрита тут аж в 1935 році і стала першим громадським туалетом нашого міста. Два відділення уборної з'єднував красивий ажурний дах, а під ним колись навіть були скульптури – спочатку леви, а пізніше ведмеді і ведмежата. Наше Запоріжжя таке різне і таке особливе. І я вас у цьому переконаю. Отже, після короткого випуску новин ви дізнаєтеся про те, як саме пройшов ретро-моторфест та хто саме виграв автомобіль. Ну і, до речі, ще буде, як завжди, розіграш від Суші 3303. Тож, якщо хочете дізнатися ім'я переможця, обов'язково залишайтеся з нами. Далі попереду дайджест новин. Почали діяти нові правила для груп подовженого дня у школах. Відтепер групи будуть комплектуватися по-іншому. Якщо раніше в одну збирали учнів щонайменше чотирьох вікових категорій, то цього року різниця у віці учнів не може перевищувати 2 років. Також за вимогами міністерства наповнювання загальної групи не повинно перевищувати 30 дітей, а спеціальної – 12. В інклюзивних може бути до 30 дітей. Як і раніше, перебувати у групі подовженого дня учні мають не більше 6 годин на день, а режим їхньої роботи повинен включати наступні пункти.
Прогулянки на відкритому повітрі тривалістю не менш як 1,5 години для учнів початкових класів. Харчування тривалістю не менше 30 хвилин. Виконання домашніх завдань за наявності тривалістю не більше 1 години. Проведення спортивно-оздоровчих занять тривалістю не менше 1 години. Фізкульт-хвилинки та гімнастика для очей кожні 15 хвилин для учнів початкових класів. Даний порядок має такі новації, що можуть створюватися групи загальні. Це такі, які в нас і були раніше за минулим порядком. І на сьогоднішній день ми можемо створювати ще інклюзивні групи подовженого дня і спеціальні групи подовженого дня. В інклюзивні групи подовженого дня вводиться посада асистента-вихователя. Знання необхідні кожному. Волонтери Запорізької обласної організації Товариства Червоного Хреста України до дня надання першої медичної допомоги влаштували тематичний майстер-клас. Так команда волонтерів виїхала до самого центру міста, аби цього разу навчити усіх охочих запоріжців допомагати постраждалому ДТП та проводити серцево-легеневу реанімацію. Наша організація, як саме благодійна, найстаріша у світі, не може стояти осторонь цієї події. Тому ми проводимо такий масовий флешмоб з ціллю привернення уваги населення до необхідності навчання. Ми проводимо навчання всіх категорій населення абсолютно безкоштовно на території обласної організації та по всім офісам обласної організації. У Приморську відбулося виїзне засідання колегії Запорізької облдержадміністрації та Ради регіонального розвитку. Говорили про результати операції «Врожай 2017-2018». Це перша і єдина в країні програма, яка передбачає забезпечення порядку у земельному питанні. Вона запрацювала 3 роки тому. Були створені робочі групи, які здійснили моніторинг сільгоспугідь. Протягом минулого року на місцях обстежили близько 2 мільйони гектарів землі. З обстежених сільгоспземель 91,6% це використовується згідно документів, майже 1 900 000 гектарів. 6% не використовується в товарному виробництві, складає 123 тисячі гектарів. І 2,4% використовувалось без правоустановчих документів, 48,5 тисяч гектарів. За результатами моніторингу земель сільськогосподарського призначення проаналізовано земельні ділянки державної форми власності, що не надано в оренду, земельні ділянки надані в постійне користування, земельні ділянки, по яких закінчився термін оренди, а також факти їх незаконного використання. Йшлося і про врожайність. Хоча Запорізька область займає 6-е місце в Україні за кількістю валового збору ранніх зернових та зернобобових культур, у тому числі пшениці, цьогорічні жнива для аграріїв видалися складними. На це вплинули несприятливі погодні умови, а саме сухові, які тривали протягом кількох місяців. Обговорили і питання щодо посилення контролю за поводженням з побічними продуктами тваринного походження та твердими відходами. Наразі існує проблема зі стихійними звалищами. Тому, зазначив голова Запорізької облдержадміністрації Костянтин Бриль, планують ухвалити комплексну програму з вирішення проблеми. Нам на сьогоднішній день треба приймати обласну комплексну програму з наповненням, включаючи проблематику територій, тому що у нас ми не хочемо, щоб повторилася та трагедія, яка на сьогоднішній день існує в місті Львові, Львівській області по сміттєзвалищам. А для цього треба проєктування, планування робити завчасно, за 2-3 роки ще до того, як будуть закриватися ці сміттєзвалища. Ми це акцентували, і екологічна інспекція готовить звіт, який будемо вже реалізувати вже в рамках обласної програми. Запорізький спорт. Будемо знайомі. Захід із такою назвою вихідними організували у Палаці спорту «Юність». Перед початком шоу-програми тут працювали локації спортивних гуртків та шкіл, де кожен бажаючий зміг ознайомитися з видами спорту, які вони представляють. Також відбулась прес-конференція, де відзначили досягнення запорізьких тренерів. Саме огромне внимання повинні отримати діти. І тому, благодаря нашим тренерам, нам это удается, и вот мы посмотрели недавно наш зачет, скажем так, спортивных результатов. Он дает о себе знать, и Запорожье в Украине в числе, скажем так, первых, кто продолжает поддерживать и развивать, в частности, детский спорт. Ну и в этом году, в том числе и благодаря юности, вы видите, опять, я думаю, мы вернем титул именно спортивної столиці по ігровим видам спорту. Далі спортивне нон-стоп-шоу. За більш ніж годину його проведення на сцені побували усі 20 ЮСШ Запоріжжя, показавши на майданчику більше 30 видів спорту. А на завершення заходу представникам шкіл вручили грошові сертифікати від міської влади на покращення матеріально-технічної бази.
Велика кількість чотирилапих зібралися разом у Пологах на другу виставку і одночасне змагання «Собачий вальс». Захід стартував торік і викликав неабиякий інтерес у власників собак. Це чи не єдина можливість для невеликого містечка зібрати в одному місці велику кількість собак та дати їм можливість поспілкуватися між собою. Про це кажуть самі собаководи. Однак цьогоріч учасники не лише вийшли показати себе, а й продемонструвати свої навички. Організатори підготували смугу перешкод, тому собакам довелося й попрацювати. Цьогоріч учасниками Пологівського собачого вальсу стали 44 лапих. Представлено 15 порід. Тут і найменші йоркширські тер'єри, такси, чихуахуа, середні лайки, хаски, бульдоги, курцхаари, лабрадори та великі овчарки, алабаї і не тільки. Пані Ніна привела сюди своїх двох йорків. Вони чекають поповнення. Це такі собачки, які ручні. Вони ж живуть на руках, дуже ждуть хазяїна свого, папу Васю. З роботи вони стрибають уже на двері, на ручку чіпляються, о 5-й годині вже все, біля дверей ждуть. Ми ждемо поповнення, так що через, да, стежечки будуть маленькі, ларченята. Декілька кіл показового проходу та подолання смуги перешкод. Журі підбиває підсумки. Ніхто не залишився без подарунків. У кожній категорії визначили кращих собак, які виконали завдання. Організатори собачого вальсу сподіваються, що їхній заход з кожним роком не лише збиратиме учасників з інших куточків області, а й допоможе вирішенню проблем пологівських собаководів. Що є у нас клініка, і не одна, по-моєму, да, для ветклініка, да, для наших друзів, чотириногих, чотирилапих друзів. Но хотілося б, щоб у них було якесь одне місце, де вони можуть, допустим, там збиратися, спілкуватися, отримати якісь консультації від ветеринарних врачів і так далі, і так далі. Що ж, доброго ранку. Вітаю всіх, хто приєднався до програми «Ранок з ТВ5». Це новий корисний ранок на ТВ5. І тепер ми розповідаємо тільки те, що дійсно корисно вам знати. Що ж, далі поговоримо, як купити насправді якісну ковбасу. Чи насправді щось там домішують виробники, чи насправді там з'являються чиїсь кістки, і як вибрати за складом правильно саме цей вироб. Даша Катуніна розбиралася з усіма небезпеками, пов'язаними із покупкою м'ясомістких продуктів. Що саме вона з'ясувала, дізнаєтеся з наступної рубрики. Скільки разів ми намагаємося щось купити, стільки разів ризикуємо бути надуреними. Не треба робити з нас простаків. Ми знаємо, як протидіяти. Місія – купити ковбасу зі справжнього м'яса. Ми розкажемо, як обрати ковбасу. А головне – навчимо розпізнавати, де і як саме нас дурять. Скільки м'яса має бути в ковбасі з м'яса? А що таке м'ясомісткий продукт? Це теж ковбаса? Як купити за ціною м'яса у ковбасі справді м'ясо та ще й не отруїтись? Це питання хвилює кожного покупця. Та зрозуміти це за кольором, запахом, етикеткою не завжди вдається. Сьогодні ми розкажемо, чим замінюють м'ясо недобросовісні виробники ковбасних виробів. Як не купити воду під видом ковбаси? Чого варто уникати у складі і як купити справжню ковбасу? Ми розкажемо вам, які небезпеки чекають на вас біля прилавків з ковбасними виробами. Перша небезпека – вода за ціною лікарської ковбаси. Тільки для деяких покупців етикетка – це зрозумілий путівник в світ продуктів. Але для більшості – це справжній ребус. Що входить в склад ковбаси, яку ви їсте? І як може зашкодити нашому здоров'ю регулярне вживання такого продукту? Як не просто читати етикетку, а ще й розуміти? У складі ковбас, які можна зустріти на прилавках, іноді буває 15, а то й більше компонентів. Ви тільки подумайте, чого там тільки немає! А зараз хочу вам нагадати, що за держстандартом України склад вареної лікарської ковбаси виглядає як м'ясо 90%, яйця або меланж, сухе молоко, сіль, спеції і нітрит натрію. Обираючи ковбасу, орієнтуйтеся саме на такі склади.
На прилавках можна зустріти ковбасу за 50 і навіть 30 гривень за кілограм. Але як вона може коштувати так дешево, якщо кілограм м'яса коштує близько 70 гривень? Ну не можеш виробник працювати собі в мінус. Просто в складі такої ковбаси дуже багато води. Чесні виробники додають 20-30%. І це норма. А ті виробники, що товаришують із хімією, 50, а то і 70%. А все завдяки двом порошочкам. Карагінан, Е407, і фосфати. Ось вони і допомагають утримувати воду в ковбасі. Регулярне вживання цих інгредієнтів гарантує вам виразку шлунку і проблеми з вагою. Тож, як не купити воду за ціною ковбаси? Обирайте ковбасу вищого ґатунку, виготовлену за ДСТУ. Обирайте упаковки, в яких мінімум води. Уникайте у складі ковбаси фосфатів і карагінану. Друга небезпека – занадто дорога сирокопчена ковбаса. А як щодо сирокопченої ковбаси? Там теж безліч інгредієнтів, але чи всі можна вживати в їжу? За держстандартом склад сирокопченої ковбаси має входити м'ясо, шпик або сало, спеції, прискорювач дозрівання, нітрит натрію. Але не все так райдужно, адже на прилавках і третина продуктів не відповідає цим вимогам. Навіть із поганої сировини можна зробити смачну ковбасу, додавши суміш спецій, які дозволені і є в широкому доступі. Але по-справжньому духм'яною, смачною і апетитною сирокопчена ковбаса стає, коли в неї додають харчовий наркотик – глутамат натрію. До речі, за ДСТУ глутамат натрію заборонений у багатьох ковбасах вищого сорту. І не дарма, адже він викликає звикання. При регулярному вживанні чутливість смакових рецепторів знижується, і смак по-справжньому натуральних продуктів ви можете вже не відчути. Тож як купити справжню сирокопчену ковбасу? Обирайте ковбасу вищого ґатунку, виготовлену за ДСТУ. Уникайте в складі глутамату натрія Е621. Справжня сирокопчена ковбаса має бути твердою. Третя небезпека – ММО. І знову ці загадкові абревіатури. На що тільки не йдуть недобросовісні виробники, щоб задурити нам з вами голову? ММО або м'ясо механічного обвалювання. На перший погляд, дивлячись на етикетку, бачимо м'ясо, а отже воно там є. Дійсно, але яке? Виготовити ковбасу зовсім без м'яса неможливо, хоча б декілька відсотків його там має бути. Тому до складу деяких ковбас додають максимально дешеве м'ясо. Це кістки, м'ясо, яке декілька разів переморожували, і жир. Все це перемелюють, обвалюють, перетворюють на однорідну масу і називають м'ясом механічного обвалювання. Можливо, їсти таке м'ясо і не небезпечно, але чи хочеться вам суміші з курячих лап та качиних голів? Тож як обирати справжню ковбасу? Дивіться на склад продукту. Уникайте ММО. Уникайте в складі глутамату натрія Е621. Обирайте ковбасу вищого ґатунку, виготовлену за ДСТУ. Вдалих вам покупок і не дайте себе надурити. Ретро Мотор Фест. Саме така подія відбулася в нашому місті. І, як ви бачили вже з наших репортажів, це було феєрично. І ось ми можемо поспілкуватися живцем з одним з організаторів цього шоу. І вже готові презентувати. Анна Рідько вам скаже, хто ж до нас завітав у гості. У гості до нас завітав Олесь Кальницький, колекціонер, реставратор ретро-автомобілів та організатор фестивалю Retro Motor Fest UA 2018. Доброго ранку. Доброго утро. Минулого тижня у п'ятницю з вами зустрічалися наші колеги. Говорили про те, що до цілого величезного триденного фестивалю ви готувалися, очікували безліч ретро-автомобілів. Давайте тепер підсумуємо. Уже всі пристрасті вщухли. У неділю відбувся фінал, розіграли авто. Як ви гадаєте, чи можна вважати цей фестиваль успішним? Однозначно, да, это был наш дебют, но мы считаем, что он удался. Практически не слышали, чтобы кто-то был недовольным. Было огромное количество зрителей, большое количество участников очень. Мы, честно говоря, даже не ожидали до конца, что они все соберутся. То есть приехали практически все. У нас было больше 130 участников на автомобилях, мотоциклах, мопедах, автобусах, педальных машинках и так далее.
И мы расставались на очень таком позитиве. Все просят продолжения. Все просят, люди хотят, чтобы этот фестиваль был чаще. Поэтому вполне возможно, что следующий мы проведем уже весной. До речі, зараз ми з вами подивимося невеличкий сюжет, який присвячений саме цьому фестивалю. А після цього дізнаємося, які ж були найпопулярніші автівки саме на цьому фестивалі. Для когось автомобіль – це розкіш, для когось – засіб пересування. А для учасників ретро-моторфесту автомобіль – це стиль життя. Більше сотні ексклюзивних автівок різних марок та епох. Тут і чайки, волги, легендарні для нашого міста запорожці і унікальний для України РАФ на ходу. Єдиний в світі, який зберігся у заводському забарвленні. Серед інших експонатів фестивалю – мотоцикли та мотовелосипеди. Поруч з ними – раритетні американські авто марки Ford та неодноразовий учасник автоперегонів Buick 1921 року випуску. Були представлені й авто класу люкс. Серед них – Cadillac Eldorado 1975 року випуску з об'ємом двигуна 8,3 літри. Відвідувачі фестивалю кажуть, не очікували побачити щось подібне у Запоріжжі. От Cadillac довго не мог просто відійти від Cadillac, розглядав. І форми просто потрясають. Тобто бачив ці машини в гангстерських фільмах якихось, да? А зараз… Сейчас это просто, ну, можно подойти, посмотреть. Ну, эмоции необычные, если честно, не ожидал даже, что смогу испытать. То есть, в действительности, ну, время как бы остановилось, и очутился в каком-то, действительно, мире, как говорится, в прошлом. Сподобалась выставка автомототехники и маленьким відвідувачам. Мне понравились больше всего мотоциклы. В межах фестивалю вперше в Запоріжжі влаштували конкурс елеганції. Власники ретротехніки мали відтворити епоху свого автомобіля манерами та одягом. Вражали глядачів та суддів і небезпечними трюками. Переможцями конкурсу стали Сергій Зайцев та тьотя Клава з Києва, які представляли авто марки DeSoto 6. Та ні, у нас образ підказала машина, як би, її год рождения, скажімо так. Тому стараємося. Соответственно, то есть автомобиль, скажем так, набивает атмосферу, которую нужно показывать, представлять. Соответственно, образы у нас примерно той же эпохи. Змагалися учасники фестивалю і у 30 інших номінаціях, серед яких найкраща реставрація вітчизняного або закордонного авто, найкраща вантажівка і найкраща експозиція. Головну ж нагороду, гран-прі фестивалю, отримав музей техніки Богуслаєва. Лучше вас в этот раз никого не было. А и это повод остальным подтянуться. А кульмінацією ретро-моторфесту став розіграш автомобілю ГАЗ-24 1978 року випуску. У лотереї взяли участь чимало людей. Тим щасливчиком став тільки один. І ось воно – таке омріяне знайомство із власним ретро-автомобілем. Вчора кинув багато білетів. Не один білет. А сьогодні подумав і бросив ще один, який оказався у мене в итоге виграшний. Ну, в принципі, два дні тут був, я її обсмотрел уже з усіх сторон. Ну, внутрі, звісно, зовсім інші відчуття. Організатори фестивалю зазначають, відтепер планують зробити ретро-моторфест традиційним. Фестиваль, несомненно, удався. В Запорожье первый раз мы ожидали, конечно, что-то подобное, но мы не думали, что будет столько людей, мы не думали, что будет столько техники. Запрос получен, опыт есть, есть замечательные наработки, поэтому в следующем году, я думаю, что мы будем продолжать. А завершились выходные у стиле ретро выступом «Віа Лися» песня. Родная, родная, родная земля, холмы и равнины, леса и поля. Анастасія Остапенко, Віталій Подолян, Дмитро Сахно, ТВ5. Хаварія. Ну і що ж, ми вже раді вітати в гості не тільки організатора, а ще й переможця, який отримав свій ретро-автомобіль. І в мене питання, до речі, ми казали, що велика кількість була учасників. Серед них, які були рідкісні автомобілі, які більш за все привернули увагу відвідувачів?
Я могу сказать, что однозначно привлек внимание ЗИЛ Щербицкого, это правительственный лимузин, и очень сильно привлек внимание, судя по всему, жук барона, которому продавили капот. На радощах. Да. Нагадаю, Максим Іллєнцев став переможцем розіграшу цього фестивалю, отримав автомобіль. Скажіть, будь ласка, Максим, ви, мабуть, на ретро-волзі до нас їхали, тому так довго. Ну, почти. Які враження від перемоги? Як вам вдалося стати переможцем? От всі завжди питають, це треба було купити багато квитків і кількістю брати, чи якісь там інші ритуали ви проводили, щоб стати вдачею. Головним переможцем? Ну, емоції тут ніяк не передати, їх треба на себе просто відчути. Ми без задоволення, але у нас автомобілі закінчились. Ну, а так, в основному, це благодаря, можна сказати, матері моїй. Вона настояла, як говорить, давай купимо, давай попробуємо. Так ви тепер маєте можливість, як Елвіс, подарувати автомобіль своїй мамі. Та, у нас наподобі такого. Ось треба, я казав, треба слухатись маму. І, до речі, чи плануєте ви користуватися автомобілем? Так, звісно. Конкретно все по назначенню. От, будемо, от, вже були пропозиції участвувати в пробігі авто. От, надіюся, Лісім теж. Чи може брати участь, до речі, питання тепер до організатора, чи може вже брати участь у наступному фестивалі? Чи плануєте ви продовжити ось таку непогану та добру традицію для запоріжців саме у такому форматі фестивалю? Знаєте, замечательний вопрос. Очень тяжело буде її не продовжити. То есть, как минимум, мы получим запрос, ребята, ну а что вы разыграете в этот раз? Разыграем что-то в следующий раз, однозначно автомобиль будет. Волгу, я думаю, что стоит покрасить все-таки в розовый цвет, перед тем, как подарить маме, так как это сделал Элвис в свое время. И мне очень приятно от того, что у нас появился в Запорожье молодой ретровик, который будет участвовать в парадах на этой «Волге», уверен. Я уверен, что он будет ездить в другие города на этом автомобиле. Все будут показывать пальцем, говорить, он выиграл эту машину в Запорожье на Retro Motor Fest UA 2018. Чи може розігруватись, наприклад, ну, фестиваль проходить у Запоріжжі, чи може розігруватися той самий легендарний запорожець? Вполне возможно, конечно. Найдется хороший запорожець, буде розігруватися запорожець. Я з язика, розумієш? Ми вже знаємо, що жук барона дах продавили, його вже розігрувати точно не можна. Але лишається отой лімузин. Може розіграємо його? Я думаю, що жук самого барона розіграти стоїть. Я думаю, що нам для, знаєте, ранкової редакції потрібен автомобіль більшої місткості. У нас 12 людей знімальної групи, якраз в лімузин ми помістимося, да? Ну так, було б, в принципі, непогано. І, до речі, ось саме така подія відбувалася у нашому місті. Ну, хочеться ще, насправді, побажати, щоб ось такі рідкісні автомобілі, щоб з'являлися ще й на дорогах. Чому їх так мало на дорогах? Чому їх можна побачити тільки на фестивалях? Скажіть. Ну, не зовсім я з вами соглашусь. На дорогах їх ще хватает. Ну, правда, не в таком состоянии, как автомобиль, который достался Максиму. Но тем не менее, они ще вовсю ездят. И такую машину редко встретишь на дорогах, потому что ее все-таки жалко. То есть под дождем мочить ее не хочется, там сильно тереть ее не хочется, все-таки машина в таком состоянии. Ну, наверное, и по причине крайней бережливости владельцев. Ну, а які машини не шкода нашим сьогоднішнім гостям, ми з'ясуємо, поки ви подивитеся наступну рубрику «Техноблог» та дізнаєтеся про те, які механічні руки нещодавно винайшли японці. Без технологій важко уявити сьогоднішнє життя. Щодня я буду відслідковувати, що нового з'явилося у техносвіті, аби ви не відставали від сучасного ритму. Сьогодні я розкажу вам про таке. Людину наділять додатковою парою механічних рук. Мурахи вчитимуть нас правилам дорожнього руху, а японці вже через 10 років запустять у серійне виробництво літаюче авто. Людину наділять додатковою парою механічних рук. Група інженерів під керівництвом Ямена Сарайджі показала винахід, який потенційно міг би збільшити можливості людини. А саме, додати ще одну пару рук, яка кріпиться на спині. Анонсований минулоріч проєкт управлявся за допомогою ніг. Дивлячись на відео, це було досить таки легко. Проте, якщо трохи подумати, то можна зрозуміти, що керувати конструкцією можна тільки сидячи чи стоячи на одному місці. А це вже не схоже на вдосконалення можливостей людини, а скоріш на часткове обмеження. Нещодавно ця ж група інженерів анонсувала нову версію роборук, які вже керуються не за допомогою носія, а завдячуючи віддаленому оператору. До цих рук додається ще і робот,
або голова, оснащена камерами та різними датчиками. На практиці це виглядає так. Ви увесь день ходите, а позаду вас постійно знаходиться голова, якою керує інша людина. Він бачить кожен ваш рух та чує кожне ваше слово. Якщо вам потрібно щось зробити, ви маєте це озвучити або ж показати, що вам потрібно. Дуже зручно, правда? Незабаром мурахи вчитимуть нас правилам дорожнього руху. Тихіше їдеш, далі будеш. А ще іноді вигідно поступитися дорогою, щоб не створювати заторів. Мурахи це чудово розуміють і вміють відступити та пропустити зустрічний потік у вузьких і довгих проходах, які вони риють. Нещодавно група вчених з Германії та США опублікувала результати досліджень, які вони провели. Впродовж тривалого часу вони спостерігали за поведінкою мурах та вивчали, як вони орієнтуються в маленькому просторі. Результати не були приголомшливі. В черговий раз було виявлено, що непередбачувані ситуації у них зведені до мінімуму. Цікавим було те, що вчені зробили з цією інформацією. Вони описали їх поведінку математично і зробили на основі цієї моделі алгоритм для транспортних роботів, які раніше не вміли поступатися дорогою один одному. Вчені припускають, що у майбутньому ця технологія може бути досить таки вдало застосована для безпілотних автомобілів. Як тобі таке, Ілон Маск? Японці через 10 років запустять у серійне виробництво літаючі авто. Нещодавно Японія заявила, що збирає 21 компанію, включаючи таких гігантів, як Uber, Boeing і Airbus, для створення справжнього літаючого автомобіля. Японці вважають, що зможуть впродовж 10 років не тільки створити такі автомобілі, але і запустити їх у серійне виробництво. Ще вони додають, що за цей період вони розроблять цілу правову систему, яка зможе регулювати функціонування таких повітряних машин. Ідея виглядає досить таки зворушливо, а якщо казати чесно, навіть трохи нездійсненно. Ну що ж, будемо чекати нових відомостей від такого амбіційного проекту. Найцікавіші і найсвіжіші новини зі світу технологій та науки у рубриці «Техноблог» шукатиму і розповідатиму вам я, Влад Блощинський. До зустрічі! Ну що ж, дізналися, що новенького з'явиться у світі вже в майбутньому. Будемо чекати з нетерпінням саме це майбутнє. Ну що ж, а просто зараз, після того, наскільки вразила нас новина із техноблогу, переконана, можемо показати, що вразило іще. І чесно зізнаюся, для мене це цьогорічний фестиваль Burning Man. Кожного року найбільш креативні художники та найбільш креативні люди, які тільки мешкають у всьому світі, з'їжджаються до Невади на цілих 5 днів для того, щоб зануритися у фестиваль сучасного мистецтва, а також неймовірних розваг. І ось тут ви можете побачити все, що завгодно, але все це насправді є неочікуваним, тому що щороку кожен митець хоче чимось вразити саме відвідувачів. І ось тут ви бачите і велетенські статуї, якісь техногенні конструкції, ну і просто таке, що можна побачити або тільки в фантастичних фільмах, або щось на кшталт «Безумного Макса». «Безумний Макс наяву» – саме так можна назвати цьогорічний «Burning Man». І, до речі, нагадаю, що особливістю цьогорічного фестивалю є неймовірна кількість самохідних машин. Причому кожного року вони абсолютно нові. Жодного року вони не можуть повторюватися. І сам фестиваль оплачує тільки незначну частку цих машин. Все інше відбувається за кошт самих учасників. Тож, якщо хочете відправитися на подібний фестиваль, можете готуватися вже наступного року наприкінці серпня. Невада чекає на вас. У пустелі буде відбуватися неймовірний фестиваль, учасником якого ви зможете стати. Ну, до речі, багато країн та взагалі митців хотіли б щось мати насправді ось таке і в своїй країні. Гадаю, що щось подібне може з'явитися насправді і в Україні. Ну, а сьогодні ми з вами розмовляли про те, що відбувалося саме про ретро-моторфест, який був нещодавно в нашому місті. Ну, а також з'ясовували, чи насправді запоріжці мають пільги у маршрутному таксі і як їх можна використовувати. На відповіді вас, наші глядачі, відповідав, як у тому жарті, начальник транспортного відділу. Хто саме стане актуальним гостем завтра, дізнаєтеся із наших соцмереж, тож підписуйтеся на нас в Інстаграм та Фейсбук і будьте завжди у курсі останніх подій. До речі, якщо казати про Фейсбук та Інстаграм, як завжди будемо готувати вже свіжу нову підбірку вже наступного ранку. І не забувайте слідкувати саме за нашим пабліком, тому що там з'являються актуальні теми та
ми анонсуємо гостей, які приходять до нашої студії. Тож можете саме через соціальну мережу задавати питання для наших гостей. Юра Юрченко, Анна Редько, корисний ранок та актуальні гості. Усього вам найкращого і до завтра.